Тепер на другий генератор притираємо клапана. Процес нуднуватий, но надо, а що робити? Ну і так довго і нудно трем. Ну все, протер одною пастою, другою пастою. Все красиво, все замечательно. А що інтересно, що тут нема сальників клапанов. Вообще, і бути не должно. Звісно, вони будуть закапчені, масло то по-любому попадає через них. Залив воно в этот бензо. Зараз подивимося, буде текти чи не буде. Ну, вроді нічого не протікає, стало на місце все. Все, дальше мелочи дособираем. Труба, карбон, крышка клапанов и все. Тут ще й з краником якась проблема. Бенз вроді є, а бенз не тече. Все, кран продув, прочистив, сеточку почистив, баки. Все тече як положено. Собираємо далі. А оце не треба що?
Ну що, все собрано. Пробуємо поки без воздухана. Заведеться чи ні. Це і непогана робота.